43 ноутбуки для Асоціації угорських багатодітних сімей Закарпаття урочисто передали 21 квітня у Генконсульстві Угорщини в місті Ужгород. Далі їх розподілять серед малозабезпечених родин, аби діти могли долучатися до онлайн-навчання. Ми у 2012 році заснували асоціацію. Фактично кожен рік десь 100 родин долучається до нас. Тобто можете порахувати, це приблизно 900 сімей. Це означає, що мінімум 3 дітей мають мати, і хто потребує, так, особливо щодо у кого учні, так, онлайн навчання, діти. І, в принципі, 90 таких заяв ми отримали від членів асоціації. І фактично ми вибрали тих сімей, у кого жодного комп'ютера немає, максимум, не знаю, на телефоні вчаться. Гуманітарний вантаж прибув у Закарпаття з Канади. Комп'ютери зібрані парафією Святого Ігнація, місто Торонто та Асоціацією угорських підприємців Канади. Зібрали кошти угорські бізнесмени Канади, закуплені ноутбуки товариством імені Ракоці, а передали багатодітним родинам Закарпаття завдяки консульству у Торонто, а також за сприяння уповноваженого міністра Угорщини. Також ноутбуки та принтери передали Закарпатській обласній організації Червоного Хреста України. Нещодавно установа вже отримала від Генконсульства Угорщини в місті Ужгород комп'ютерну техніку. І, як обіцяв тоді генеральний консул, черговий транш з оргтехнікою надійшов 22 квітня 2021 року.